З метою недопущення різного роду провокацій ми в черговий раз спробуємо проінформувати вас щодо причин застосування графіків погодинних відключень. Внаслідок неодноразових ворожих атак на об'єкти енергетичної інфраструктури України в енергосистемі спостерігається дефіцит потужності. Ударами у 2022 році ворог наніс пошкодження нашим розподільчим мережам, ремонти, які досі тривають. В цьому році удару зазнали об'єкти генерації. Ситуація в енергосистемі України стабільна, важка, але енергетики роблять все можливе для того, щоб знайти рішення виходу з цієї ситуації. Яким чином, як робиться, і наших споживачів, я читаю, ми всі коменти читаємо, чесно. Просто на деякі питання і листи дуже важко відповідати, тому що людина пише, наприклад, чому в мене нема світла? Скажіть, де ви, з якого населеного пункту, яка адреса, який час був, коли у вас не було світла? Тому що ситуація міняється кожної хвилини. Як все це проходить? Обсяги обмеження у споживанні електричної енергії для кожної області визначають виключно ПрАТ НЕК «Укренерго». Згідно положень кодексів системи розподілу та системи передачі, розпорядження чергового диспетчера ПрАТ НЕК «Укренерго» підлягають беззаперечному виконанню всіми енергетичними підприємствами країни. Тому наше товариство зобов'язане виконувати команди регіональних диспетчерських центрів ПрАТ НЕК «Укренерго» щодо ведення графіків погодинних відключень, в тому числі змін оперативно доведених до наших диспетчерських центрів на протязі доби. Тому графіки можуть змінюватися. Чому іще графіки можуть змінюватися? Це дуже важливо, тому що людей це дуже злить. Перша причина – це те, що накази від «Укренерго» поступають на протязі доби без… Ми не знаємо, коли вони будуть. Тобто це неочікувано. Ми не очікуємо цих команд. Ми не знаємо, коли вони будуть. Коли поступає команда, нам на її виконання дається 10 хвилин. За 10 хвилин наші диспетчери мають переробити той підготовлений графік, який ми вам викладаємо на наші офіційні сторінки, кожного вечора. Ми зараз стараємося, як можна раніше, як тільки команду отримуємо на наступну добу, дати вам цю інформацію. Зміни потрібно провести на протязі 10 хвилин. Причому, крім того, що сам графік дуже важкий і завдання бувають дуже важкими, додати, наприклад, дві черги, коли вже графік і так заповнений, є ще технологічні проблеми. Ми не можемо, наприклад, одночасно виключати або вмикати деякі черги, тому що до тих черг прив'язані об'єкти критичної інфраструктури. Ми за весь цей час, ви ж бачите, що у нас в місті нема проблем з водою. Водоканал ми не вимикаємо, але вони точно так же, як і всі інші, знаходяться на якійсь черзі. І цю чергу не можна вимикати. Ну, наприклад, не можна вимикати третю і п'яту, бо тоді полетять наші, відключаться лікарні і так далі. Тобто є дуже багато обмежень, які стоять перед нашими диспетчерами. Все це вони мають прийняти рішення на протязі 10 хвилин. Підготувати новий графік, скинути мені, викласти це на оприлюднення, дати команду по регіональним, по нашим диспетчерам по районах, провірити. І ще одна така велика проблема, яка у нас уже на даний момент стається все частіше і частіше. Від постійних вимикань у нас виходять із ладу вимикачі. На ремонт вимикача уходить 20-25 хвилин. І тому, коли у вас мали включити або вимкнути, а у вас 20 хвилин нема, ну, ребят, це у нас полетів вимикач. Це обладнання не пристосовано для того, для постійних відключень. Тому ми з цим маємо також рахуватися. До того ж, в літній період у нас завжди заплановано дуже багато ремонтних робіт. Ремонтні робіти продовжуються постійно. І ми маємо, диспетчера мають ще враховувати те, що при проведенні деяких ремонтних робіт потрібне резервне живлення. Тобто якісь об'єкти ми не можемо вимкнути із-за того, що там йдуть доволі такі важкі і серйозні ремонтні роботи.
Це також потрібно, і це все за 10 хвилин. І це все в такому режимі ми працюємо вже другий місяць 24/7. Що ще може привести до збоїв графіку? Звичайні аварії, спека, обладнання виходить з ладу, є аварії, звичайні аварії. Це ті причини, по яких можуть бути несостиковки в графіку. Коли ми зробили графік і виклали його на оприлюднення, щоб ви знали, мали доступ до цієї інформації, наші диспетчера починають, ми працюємо по цьому графіку. Через буквально 30 хвилин може прийти новий наказ, зміни. Я розумію, як людей дратує постійні зміни в графіках. Я вам чесно скажу, нас дратує це також. Я звертаюсь до жителів області. Почуйте нас. Ми живемо в цій області. Ми живемо на тих же самих чергах. Нема у нас ніяких черг, які в кращому положенні, крім тих, де із-за технологічних проблем, і ми не можемо їх вимикати так часто, як інші. Тому що до них прив'язані об'єкти критичної інфраструктури. Я дуже вас прошу, зверніть на це увагу. Точно так же ми приходимо додому, де нема світла. Ми стараємося зробити все можливе для того, щоб дуже швидко подавати вам інформацію. І це зараз для нас пріоритет. Ми прийняли рішення, що будь-який наказ в будь-яку годину доби передається обов'язково і оприлюднюється. Неважливо, третя година ночі, шоста, але ми це робимо і будемо продовжувати це робити. Застосування графіків погодинних відключень – це, на жаль, наша сумна реальність. Нам потрібно до неї пристосовуватись. Ми також шукаємо рішення. Ми шукаємо рішення, як краще виконувати завдання і як краще підтримувати енергосистему. До вас також ми звертаємось. Я вас дуже прошу. Я розумію, наскільки важко економити в цей час. Ситуація, я ще раз повторюю, стабільна, важка. Деяку інформацію, ми розуміємо, не можна оприлюднювати і доводити до суспільства в повному обсязі. Тому що ворог вдарив по нашим вузьким містах. Тобто ви знаєте, що перше, це було те, що я вам вже і казала, що це були одразу об'єкти передачі електроенергії, а далі генеруючі. Ми втратили дуже багато обладнання. Ремонти йдуть, але їх неможливо відновити за короткий термін. Що могли швидко ремонтувати, ремонтували. І зараз кожний день 24/7 продовжуються ремонтні роботи.